Попри катування і полон, місцеві жителі сказали «ні» Херсонській Народній Республіці. Так званий референдум у Михайлівці проходив, як і в інших населених пунктах тимчасово окупованої Херсонщини, під прицілом російського автомата. Проте позиція людей була незмінна. Михайлівка – це Україна, тож після піврічної окупації вони разом з українськими військовими підняли український прапор на центральній площі. Всупереч моральним та фізичним знущанням зберегли силу духу та Україну в серці і мешканці Миролюбівки. Їм було нелегко, але вони допомагали ЗСУ наближати звільнення села. Про моторошні історії життя поряд з ворогом та віру, що допомагала все витримати. Далі в нашому сюжеті. Після піврічної окупації на центральній площі Михайлівки знов замайорів синьо-жовтий прапор. Військовим 60-ї окремої піхотної бригади, яка звільняла населений пункт, допомагали його підняти місцеві жителі. Може вище? А ну давай. Во! Слава Україні! Українські захисники зустрічу зворушені. Кажуть, синьо-жовтий стяг до повернення ЗСУ місцеві пильнували як зіницю ока. Гордість, во-первых, і радість в очах у людей, коли бачиш, що вони смотрять, ждуть тебе, і півгода вони тебе чекали, і флаг був где-то извлечен із підвалу, тобто люди його берегли спеціально для цього дня. Поряд з монументом і місцевий житель пан Володимир. Чоловік 3 місяці провів у катівні, яку росіяни влаштували у школі у сусідній Біляєвці. Ми вже розповідали, що там у неліцьких умовах рашисти тримали полонених українців і щодня їх мордували. Пан Володимир згадує, у маленькій кімнаті було 11 людей. Окупанти годували українців недоїдками. Хлопців били, то уколи якось давали, що вони там кидали, а потім померли. І забрати не хотіли, каже, пусть з вами їжджуть. Раз у сутки давали юшки, там позвертають, що самі не доїли. А пан Василь згадує, як проходив так званий референдум за ХНР. Колаборанти приходили разом з російськими військовими. Люди змушені були голосувати під прицілом. Але місцеві, каже чоловік, все одно знайшли спосіб обдурити ворога. Ходили дві жінки і ходив їхній вояка. Ходив з автоматом і до кожного двору підходили. Там за ХНР або проти. Усі проголосували проти. Тихенько раз поставив, щоб не бачили. 4 цього сложив, я ще кинув, і вони пішли далі. Михайлівку звільнили на початку жовтня, але й досі на околицях села вздовж доріг розтрощена ворожа техніка та тіла російських солдат з намотаними георгіївськими стрічками. Такий вигляд має російське «Ми своїх не бросаєм». Під час наступу так виходило, що ми займали позиції їх, де вони лежали. Мої військовослужбовці їх закапували, тому що неможливо сидіти. А своїх вони кидають, і поранених кидають, і мертвих кидають, і вони ніколи за своїми не приходять. Ворога з Михайлівки вигнали, але він все одно намагається залякати людей і трощить все, до чого може дістати. Вже після звільнення окупанти понівечили ракетами адмінбудівлю в центрі та місцеву школу. Знищено та потрощено і чимала будівель і в Миролюбівці. Щоб витіснити звідси ворога, ЗСУ знадобилося 3 дні. Попри небезпеку та загрозу для життя, їм активно допомагали місцеві. Зокрема, пан Анатолій передавав військовим інформацію про окупантів. Не припинив це робити, навіть коли ледь не загинув. І кожен день кошмар тут був. Тільки гатять наші і біжать сюди по вулиці, знімають. Не знімають, а бігають, шукають коректировщика. Тут рація працює, тут ще щось. І таке продовжувалося майже постійно. Допрос був і обиск. Шукали рацію. А жінка стояла, плакала тут, ридала. Благодаря їй, мабуть, я залишився живий разом з нею. Люди розповідають, окупанти не затримувались у них надовго. Росіяни, буряти, ДНРівці. Ротації були чи не кожні кілька тижнів. Улюбленою справою було мародерство. Награбоване вивозили Уралами, а подекуди намагалися продати добро місцевим, сусідам тих, кого грабували. Це сусід каже, хлопці, здайтеся, що ви сюди прийшли? А він каже, ми бачимо, що ми сюди прийшли, у вас землі, техніка, що це, і ніхто нікого не вбиває. А я вам кажу, що ти робиш? Він каже, у мене вдома 2 дівчинки, і плаче. Це не то, що там, це ж не надумаєш. Ми ж кажемо, а він каже, а мені проще, щоб мене тут застрілили, чим я здамся, тому що моїй сім'ї
Військові поступово звільняють населені пункти Херсонщини. Миролюбівка та Михайлівка – лише 2 із 16 деокупованих за останні кілька тижнів. Бійці переконують, зупиняться, коли українські прапори майорітимуть по всій області. Та я знаю своїх людей, знаю їхній настрой. На жаль, ми самих лучших втрачаємо, але це не повлияє на дальніше продвіження наших войск, сил, тому у нас нормальне командування, яке, прежде чем нас куда-то послати, вони подумають, проработають всі варіанти. Треба звільняти нашу землю від всякої мерзоти, бо в мене багато дітей, 5, і вони повинні жити в вільній країні. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.